Усі школи міста обладнали протипожежними сигналізаціями. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила директор міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Чиновниця зазначила, що на всі роботи знадобилося майже 6 років. Почали встановлювати сигналізацію у далекому 2015 році, а завершили наприкінці 2021. Гроші витратили з міського бюджету. Однак скільки Буйневич не зазначила. У департаменті зізнаються, що на початку всіх робіт завдання здавалося нездійсненим. У мене відчуття здоланої дистанції, за якою ще одна. За новими нормами пожежної безпеки, харчоблоки всіх шкіл мають бути обладнані системами автоматичного пожежогасіння. Стартували минулого року. Також чиновниця зазначає, що на встановлення системи автоматичного пожежогасіння мерія очікує отримати державну субвенцію.